Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про цей день. Провів нараду з військовими, з розвідкою. Фронт, наша оборона, битва за Бахмут, увесь Донбас – це перший пріоритет. Робимо все для того, щоб наші тактичні кроки спрацювали на стратегічне завдання, на успіх України в битві за всю тимчасово окуповану територію нашої держави. Я дякую кожному нашому воїну, який бореться. Бореться за Україну, за своїх побратимів. Дякую усім, хто захищає позиції, усім, хто відбиває штурми, усім, хто допомагає своїм вогнем, тим, хто поруч з ним веде бій. Дуже важливо, що фронт – це не якась лінія на мапі, це люди. Це стійкість, це готовність битися, це опора одне одному, це допомога одне одному. І це допомога всього нашого народу тим, хто зараз в бою. Допомога від усіх, хто забезпечує логістику для фронту і для бійців. Від усіх, хто волонтери для наших героїчних бойових бригад та інших підрозділів Сил оборони. Від усіх, хто працює і сплачує податки, щоб Україна могла вистояти. Кожен день на всіх рівнях в Україні має бути корисним для нашої оборони. Готуємо і нові, цілком справедливі кроки нашої держави проти тих в Україні, хто ще намагається послаблювати державу, підважувати міцність нашого суспільства. Невдовзі відбудеться нове засідання РНБО. І є відповідні проекти санкційних рішень. Внутрішня безпека України теж перший пріоритет. Сьогодні у Києві з візитом був генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Важливі перемовини, ключове – це питання захисту. Захисту України, усього міжнародного порядку, питання миру для нас і для світу, засудження для агресора. Ми обговорили з паном Гутерішем ситуацію з нашими людьми, які утримуються в російській неволі. Це полонені українці, а також депортовані дорослі і діти. Маємо повернути усіх. Обговорили ситуацію на українських атомних об'єктах, відповідні загрози, створені Росією. Обговорили продовольчу безпеку та глобальну роль України як гаранта продовольчої стабільності. Це в інтересах нашої держави та усіх сумлінних держав світу, щоб продовольчий експорт з України зберігався. І, звичайно, я представив своє бачення тих можливостей інституцій ООН, статут ООН, які можуть сприяти реалізації української формули миру усіх її пунктів. Ще одне, про що варто сказати сьогодні. Я хочу подякувати усім, хто цими днями на площах і вулицях Грузії тримав українські прапори. Хочу подякувати за наш національний гімн, який лунав у Тбілісі. І це повага до України. Я хочу висловити щиру повагу до Грузії. Немає такого українця, який не бажав би успіху нашій дружній Грузії, демократичного успіху, європейського успіху. Ми хочемо бути в Євросоюзі і будемо. Ми хочемо, щоб Грузія була в Євросоюзі, і я впевнений, буде. Ми хочемо, щоб Молдова була в Євросоюзі, і я впевнений, буде. На це заслуговують всі вільні народи Європи. Слава усім, хто зараз в бою за Україну. Слава усім, хто б'ється за побратимів. Слава Україні!